Зранку мітингувальники під парламент почали збиратися ще о 9-й годині. Спочатку стояли під прапорами та слухали виступи своїх лідерів. Проте після затвердження змін до Конституції почалося справжнє побоїще. Наш Володимир Карабан бачив, як все починалось. Далі – хронологія ранкових подій. Розділили Україну! Ось у що переростає мітинг під стінами Верховної Ради після голосування. На площі ще зранку зібралося, за даними правоохоронців, більше як 2000 людей. Вони прихильники різних політичних партій. Проте вимоги одні – не змінювати Конституцію та не надавати окупованим територіям права на місцеве самоврядування. Проти того, щоб ті бандити, терористи, які вбивають наших братів, були легалізовані, амністовані і далі функціонували в законному полі, але полі Російської Федерації. Проти тих всіх особливих статусів, проти того, щоб український народ, український, чисто український народ, ну, тих, що на нашій території, на українській, не годував, як Донбас. Донбас завжди клявся, що вони нас годують, то чому ми тепер маємо їх годувати? Вони все розвалили, а ми будемо їм відвосстанавлювати і годувати їх знову, чи що? Після того, як активісти дізнаються, що 265 депутатів таки проголосували за, лунають заклики штурмувати Верховну Раду і починаються заворушення. Спочатку в Нацгвардію кидають пляшки та димові шашки, але потім за спин мітингувальників у бік правоохоронців полетіла бойова граната. Це згодом підтвердили в МВС. Радіус її дії – до 100 метрів. Ох, ти ж. Одразу з'являються перші поранені. Власне, от у ці хвилини зараз вивозять постраждалих міліціонерів, їх вивозять як на швидких, так і на звичайних патрульних автомобілях поліції. Врешті-решт поранених таки забирають і розвозять по столичних лікарнях. За оцінкою міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, постраждали більш як сотня правоохоронців. Нападника вже затримано. Задержаний Гуменюк Ігор Володимирович використовував гранату типу РГО. Одна граната була при ньому при задержанні, другу він бросив, зізнався в цьому, і чека граната була у нього. Назвався свободовцем і бойцом батальйону «Січ». Цей закид на адресу свободівців першому прокоментував лідер партії Олег Тягнибок. Те, що Аваку так оперативно призначив винних, і, до речі, не вперше він це робить, свідчить про одне, що ця провокація швидше за все ними була спланована. Шарпанина почалася з того моменту, коли дали вказівку, очевидно, правоохоронним органам агресивно почати витісняти людей і почали застосовувати, причому всупереч відповідним законам, почали застосовувати гумові кіки, сльозогінний газ і таке інше. У столичній міліції повідомляють, порушили кілька проваджень за низкою кримінальних справ, а запобіжний захід затриманому свободівцю, який кинув гранату, швидше за все обиратимуть завтра. Володимир Карабан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.